Такий вигляд мають наслідки нічного російського обстрілу по центральній частині Одеси, пошкоджені оселі, потрощені автівки та ще низка зруйнованих цивільних об'єктів. Ця фотостудія – одна з найвідоміших у місті. Ще вчора до пізнього вечора її готували до новорічних свят, а вже за декілька годин сюди прилетіли уламки ударного безпілотника. Власниці студії кажуть, досі не можуть отямитись. Тут було дуже багато сімейних зйомок, і сама студія, вона функціонувала як затишна квартира, де дуже багато тепла, дуже багато турботи. Я коли побачила повідомлення від своєї колеги, я думаю, це... Я їй зателефонувала, кажу, Настя, скажи, що це помилка, що це, що це не так. От. І потім, коли під'їхала, вона почала мені показувати фотографії, я просто, дуже довго не могла наважитись зайти і це все побачити. Росія запустила по Одещині 2 керовані авіаракети та 29 ударних безпілотників, повідомили у повітряних силах. Від обстрілу одна людина загинула, є поранені. Одного чоловіка доправили до лікарні у тяжкому стані. Серед поранених 9-річний хлопчик. Містяни, що пережили нічне жахіття, кажуть, досі не можуть оговтатись. Все розбите, і веранда розбита. Ой, навіть не знаю, що тут сказати. Поки що в шоці. Я розмовляла із донькою, вона мешкає окремо, і кажу, слухай, Оксано, у мене люстра хитається і полум'я у вікні. Я живу у внутрішньому флігелі. Я виходжу, і з сусідом я живу. Боже, взагалі нічого нема. Ні веранди немає. Його мало не вбило, там упала штукатурка, таке каміння на ліжко. І він теж бідний ходить, якось в шоці, знаєте, коли потім збираєшся. Але це якийсь жах просто жах. Не могла заснути до самого ранку і Анастасія. Жінка каже, разом із сім'єю встигла вчасно добігти до укриття. Та їхня оселя поки не придатна до життя. Ми, слава Богу, побіжали в сховище і зразу був приліт, як відчули. Але хату дуже погано стало, балкону нема зовсім, вікна повилітали, у спальні прогнулася стеля, попадали люстри, все попадало, все у пилу, у камінцях якихось. Люди біжали всі, як повибігали, там дівчинку заблокувала, вона в ванні була, їй на голову упала стеля, і вона не могла вийти з хати, і заблокували її двері. Загалом до ліквідації наслідків ворожої атаки залучили 72 рятувальники та 18 одиниць техніки. Надзвичайники евакуйовували людей із пошкоджених будинків. Разом із ДСНС працював пожежний підрозділ Одеської міської ради. За 6 різними адресами рятувальники ліквідовували пожежі. В основному це були будинки з квартирами, а також станція технічного обслуговування, де палали автівки. На місцях працювали психологи ДСНС. Люди реагували по-різному. Деякі були в стані сильної паніки. Через російську атаку пошкоджено магістральний трубопровід. Наразі комунальні служби працюють над відновленням теплопостачання. Аліна Огнезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал. Куп'янськ, попри спроби окупантів штурмувати, тримає оборону. Росіяни посилюють обстріли позицій, після чого невеликими групами намагаються просуватися. Наскільки великі ризики оточення, а відтак і захоплення міста, знає Єлизавета Калітвенцева, якій вдалося потрапити до Куп'янська. За 3 кілометри звідси росіяни висадили свій десант. Зокрема, біля 20 військових збройних сил Російської Федерації намагалися здійснити розвідку боєм, проте їх розбили наші сили оборони України. Закріпитися в місті окупантам не вдалося, та вони не полишають спроб прорватися, але роблять це у більш обережний спосіб. Штурмують невеликими групами точково, але подекуди ворогу вдається займати позиції сил оборони. Деколи така інтенсивність штурмів може бути, що ці маленькі штурмові групи об'єднуються вже і здається, що це велика група. Але так, зараз така специфіка, вони просто малими групами перевіряють, прощупують. Таке відчуття, що вони взагалі можуть не звертати уваги на втрати. Їхня чисельність просто щоденно поповнюється. І вони виникають не звідки. Росіяни тут залучають велику кількість особового складу з різних підрозділів, починаючи і мобілізованих, і зеками, і контрактниками. І це все закріплюють великою кількістю техніки. Тобто таким чином, щоб пробити бойові порядки наших підрозділів, росіяни залучають всі свої резерви, вистроюють великі штурмові групи.
і цими групами пробують пробити оборону наших хлопців. На лівому березі міста є ворожі ДРГ. За словами військових, помітити їх складно. Окупанти переодягаються в український піксель та навіть розмовляють українською мовою. Жодної вцілілої будівлі ми не побачили. Все через те, що тут літають ворожі пташки та каби. По місту можна помітити сітки. Ними якраз і ловлять FPV-дрони. Нам пощастило, адже через погодні умови інтенсивність обстрілів стихла. Лише віддалено чуємо вибухи. Проте це ненадовго. Як тільки розвидніється, гатати почнуть знову. Каби, ствольна артилерія, міномети, все, що завгодно. Все, що тільки існує, все практикується. І хімічна зброя також деколи. Це, вони не нехтують нічим. Колись тут мешкало близько 30 тисяч людей. У більш-менш вцілілих районах досі залишаються цивільні. Їх мало. Олег мешкає в Куп'янську з дитинства. Має невеликий продуктовий магазин, куди навіть шукає продавців. Журналістам не радий. За його словами, в місті все добре. Є світло та вода. Єдиний мінус – регулярні прильоти. Декілька з них прийшлися і по його оселі. А як ви вижили, якщо тут були прям прильоти? Ну як ви вижили? Ні, засипало трошки. Засипало вас? Так. Да. Боже мій. Зашили. Контузія у вас була? Не було? Три. О Боже, це три контузії? Ні, перший прильот, ось, Донецька площадка. Угу. От там яма. Угу. Це перший раз. Продавчиня Людмила спокійно реагує на загрозу обстрілів та навіть на загрозу оточення. Для неї заяви про можливий прорив росіян вже не є новиною. Про це говорять звідусіль, але покидати місто та роботу вона не збирається. Хочу тут лишайтесь. Не страшно? Нас уже нагнітають так, уже достали просто за все. Достали в плані? В плані всього. Ну, ви вірите в те, що прорвало? І що дійдуть сюди? Не знаю, ну нічого не вірить. І продовжуєте тут працювати? Правильно. Ну, а не страшно? Серйозно? Ну, суто з людської точки зору, от так залишатись в місті, яке фактично вже... А що ділати? Скажіть мені далі. За що я буду виїжджати, за що я буду жити? Такі ж евакуації. Там дальше. Ж дають різні послуги. Да, немає такого? Найближчі позиції росіян на відстані до 6 кілометрів. Ворог наступає з двох боків, та місцевих це не лякає. Ба більше, дехто навіть повертається. Причина в усіх одна – немає куди їхати, тому намагаються врятувати і потрощене майно. Забивають вікна, балкони. Так готуються до зими. Кажуть, гуманітарну допомогу не отримують та радіють, що є світло та вода. Ті, хто боронять позиції на Куп'янському напрямку, впевнені, що взяти місто росіянам не вдасться, попри перевагу в особовому складі та техніці. Я можу сказати, зробити висновок, виходячи з свого підрозділу. Мені здається, що професіоналізм ми переважаємо. І, ну, хоча це не просто догадки мені. Мені здається, що якщо б не було професіоналізму в управлінні військами і бажанням наших воїнів, то це вже давно впало. Це зрозуміло, тому що вони переважають нас в кількості всього в десятки разів. Насправді. Це грає, мені здається, головну роль. Це професіоналізм і досвід людей. І бажання, звісно, тому що без цього ти не будеш його приміняти. З Харківської області Єлизавета Калітвенцева, Дмитро Дубіна, Сергій Малін, 5 канал. У Харкові запрацював центр підтримки куп'янчан. Там переселенці з Куп'янської громади можуть отримати адміністративні послуги, гуманітарну допомогу та консультації фахівців. Протягом двох тижнів до центру звернулися понад 2 тисячі людей. Які послуги найбільш затребувані, дізнавалася Оксана Нечепаренко. Це будинок моїх батьків. Це прилетіло 9 березня під будинок. Ми були в будинку. Чудом осталися живі. До центру підтримки куп'янчан пані Людмила прийшла по гуманітарну допомогу. У Харкові жінка з родиною від вересня. Каже, спершу планували відбудувати зруйновану хату. Та не сила витримати було нескінченні обстріли. Щоб ви розуміли, виїхали у літньому із документами. Всі. Думали, що повернемось, але так не вийшло. Центр підтримки куп'янчан запрацював 5 листопада і вже набув популярності серед переселенців. Люди йдуть сюди за довідками, дізнатися про компенсації за втрачене майно, проконсультуватися у юриста. На сьогодні у нас вже приблизно десь 2,5 тисячі людей вже до нас звернулися. Ми надали гуманітарну допомогу, ми надали їм соціальні, знову ж таки, послуги. Ну, як я вже казав,
сказав, і близько 500 – це саме родин з дітьми. От. Ще приблизно десь ну, 2-2,5, я думаю, людей, які ще не зверталися до нас. Особлива потреба в гуманітарній допомозі, адже багато хто виїхав, у чому був. Полотенечка, ось, бумага там. Мою ще все. Та тут це хороше. Це взагалі. Все гарно, да. Все гарно. 4 кілограми. Ого, набір так все. Дуже гарний. У центрі працюють і мешканці громади. Тетяна Біленька опікується гуманітарними питаннями. Виїхала із родиною до Харкова 3 тижні тому. Каже, у Куп'янську вже не могли надавати необхідні послуги. Я на вихідних була, батька перевозила, ми трошки раніше виїхали. Дуже гучно. Якраз як тільки я приїхала в місто Куп'янськ, був прильот Каба, ну, там недалеко. Води нема. Люди залишились там, пенсіонери в основному живуть. Евакуація з Куп'янської громади триває. Щодня з небезпечних територій ввозять людей. В обласній військовій адміністрації кажуть, цей напрямок залишається одним із найскладніших на Харківщині. Там постійно йдуть штурмові дії ворога, постійно йдуть бойові дії. Була спроба заходу диверсійно-розвідувальної групи значить, ворога. Було кілька, скажімо так, десятків ворожої техніки. На сьогоднішній час, за повідомленням військових, вся вона знищена. Рада оборони області ухвалила рішення про примусову евакуацію сімей з дітьми з Борівської громади Ізюмського району та самого селища Бурова. Ці території під постійними атаками росіян. Оксана Чепуренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.